Водій маршрутного таксі Олександр говорить, на маршрут без маски не виходить. Люди без конфліктів вдягають засоби особистого захисту при вході. Зараз ніхто без масок не ходить. Вони просто їх ховають, а так кажуть, щоб маски вдягли. Вони вдягають і заходять. Жодних проблем з масками немає. Всі в масках, водії в масках, все чітко. Представник підприємства-перевізника Вадим Лисейко говорить, водіїв та автомобілі тримають під постійним контролем. З нашої сторони ми робимо все можливе. З нашого боку ми робимо все можливе. Контролюємо водіїв, щоб дотримувались карантинних заходів, їздили у масках, проводили дезінфекцію салонів, не пускали пасажирів без масок, не брали стоячих пасажирів. На зупинках громадського транспорту та у маршрутках люди як у засобах особистого захисту, так і без. Не хочу захворіти на ковід, тому турбуюсь про свою безпеку. А вона не захищає просто, ця маска. А вона не захищає, та маска. Це все фікція. Підприємствам, які займаються перевезенням пасажирів, доводились всі умови перевезення під час карантину, говорить начальник управління транспортного комплексу Миколаївської міської ради Дмитро Попов. Останнім разом це було вже, знаєте, як то кажуть, навіть зроблено не просто на словах доведення цих всіх вимог, а й особисто під підпис кожен директор фірми-перевізника отримав лист, де письмово було іще раз і наголошено, і прописано ті вимоги, які передбачаються відповідними керівними документами і постановами. Пасажири громадського транспорту також повинні бути відповідальними, говорить Дмитро Попов. Кількість пасажирів повинна відповідати тільки кількості місць для сидіння. Якщо ви бачите, що маршрутка, будемо так казати, або інший вид громадського транспорту вже є переповнений, не треба заходити в нього. А якщо ви навіть потрапляєте, то, будь ласка, дотримуйтесь тих вимог і особисто несіть відповідальність за використання засобів захисту органів дихання. Дотримання карантинних заходів у громадському транспорті постійно перевіряють патрульні поліцейські. Патрульні в режимі патрулювання, також якщо бачать, що їде маршрутний транспортний засіб і в ньому, там, припустимо, знаходяться громадяни без засобів індивідуального захисту, тобто масок, такі транспортні засоби зупиняються, на водія кладаються адмінматеріали. Також проводяться регулярно так звані рейди щодо дотримання карантинних заходів. Усього з початку введення карантину патрульними Миколаївщини складено 123 адміністративних матеріали стосовно правил порушення карантину. Ми порахували кількість пасажирів, які виходять з маршрутних таксі на зупинках громадського транспорту. З 10 автомобілів різних маршрутів протягом 30 хвилин у масках вийшло 14 людей, без масок – 32 людини. Валентина Гурова, Василь Філімон, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.